Вже традиційно в День Святого Миколая в Ужгороді на площі Народній загорілися вогні головної ялинки Закарпаття. Зробити дійство по-справжньому казковим взялися актори Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок Бавка», які виставою яскраво відобразили закарпатські традиції приходу новорічно-різдвяних свят. Організація свята більш традиційно в закарпатському стилі, щоб це газда і газдиня, як завжди у нас зустрічають святкові. Хаті. Це ми, звичайно, казково ми і будуть додавати, звичайно, казкового настрою, це казкові герої. Головними гостями свята стали діти, а їх біля ялинки зібралось близько 500 з усього Закарпаття, окрім Рахівського та Міжгірського районів, які через погодні умови, на жаль, не змогли відвідати обласний центр. Традиційно, уже багато років підряд, на обласне свято запалення вогнів новорічної ялинки запрошується діти, в основному категорія, малозабезпечені і багатодітні, а також діти-сироти. Сьогодні діти мали можливість гарно прохарчуватися, відвідати театр, виставу в театрі. І зараз відбудеться це свято, обласне дійство. Та кульмінацією свята стало безпосереднє запалення вогнів головної ялинки, старт якої дали самі діти разом із керівниками області.